Привіт, я Макс, це Бігус.Інфо, і вже за кілька хвилин ми почнемо розвінчувати міфи Роспропаганди про те, що накладені на росіян санкції аж ніяк не вплинули на населення і на економіку. Ну а поки що короткий вступ. Цей формат – наша колаба з сайтом «Наші гроші», які після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну так само закинули те, чим займалися раніше, і взялися шукати відповіді на питання, а як саме санкції впливають на життя росіян. Периферійні ЗМІ страждають, бо вони і є тим самим населенням. Ну, а нам що? Нам тільки того і треба, щоб росіяни частіше страждали. Що ж, погнали. Наратив про «їх там нет» на Росії вже поширюється не лише на солдатів, а й на немовлят. У буквальному сенсі цього слова. Принаймні в республіці Хакасія, де перестали видавати документи новонародженим. Видання «Сибір Реалії» повідомляє, що у місцевому Мінохорони здоров'я спочатку намагалися пояснити відсутність документів проблемами з логістикою, але бланків все не було. Не було тиждень, не було другий, далі стало зрозуміло, що проблеми не з логістикою, а з папером. Та-дам! Паперу на Росії більше нет. Ну, принаймні, нормального білого, до якого кожен з нас вже звик. Залишився тільки жовтий виробництва отечественного Світлогорського бумажно-целюлозного комбіната. А що ж так? А все просто. Хімічні компоненти, якими і відбілювали папір, були імпортними. Були. Більше їх там немає. Тож, все доволі просто. Немає компонентів, немає паперу. Немає паперу, немає новонароджених. Але русський народ не побідіть. І тому, за повідомленням порталу МК.ру, на місцевих сайтах оголошень вже продають чернетки. Реально, руське продають з одного боку використаний папір. І станом на 23 березня таких оголошень вже було 4000. Одна з мешканок Новосиба хоче за 500 таких використаних аркушів 250 рублів. Це десь 100 гривень. Просто цікаво, як швидко така практика на Росії пошириться і на туалетний папір. Резини на Росії теж немає. Ні, кондомів там повна країна, я про автомобільні покришки. Тверське видання «Тверіград» покопалося в місцевих пабліках і викотали статтю про те, що сировини у виробників практично немає. Та, що є, дорожчає, а разом з нею дорожчають і вживані покришки. Тепер, щоб взути дідовське корито, хоча б у Nokian в адекватному стані, треба викласти мінімум 4500 рублів. Bridgestone влетить вже в 7000 рублів. Ну а загалом вживана резина 15-го радіусу обійдеться мінімально в 3000 рублів за штуку. Ой, а як же легенда руїсянського гумотворення? Кама! Ками теж немає. Каму треба замовляти. Ось воно, пекло. Каму треба замовляти. Ходіть пішки, паскуди. Новини з Пскова. Поки їхні легендарні десантники стають добривами для українських полів, у самому Пскові закінчується їжа. Про це в ефірі радіо ПЛН-ФМ розказав голова Комітету сільського господарства та Державного технічного нагляду Псковської області Микола Романов. А що ж так? Все просто. Псковські виробники виготовляють лише 8% від необхідного об'єму. І, за словами псковського чинуші, малі підприємства ще можуть якось перебудуватися, а з великими проблема, бо в них все зав'язано на імпорт. Який план пропонує дядько? Уділять більше внимання. Перекладаю зі свино-собачої, ніякого плану немає. А трохи раніше місцеві виробники молока пожалілися псковській стрічці новин на те, що не вистачає упаковок. Простих упаковок для молока. Її там теж нет. Бо за що б не бралися росіяни, виходить танк чи ракета. Нічого іншого тут створювати просто не здатні. Що на це відповіли недолугі депутати Думи? Що все можна замінити, увага, молокоматами і бідонами. Бідонами кару. Welcome to 60 лаптіногі. Це, до речі, не всі новини з Пскова, бо крім жратви реальної, там закінчилася і жратва духовна. В місті закрився найстаріший кінотеатр, який символічно називався «Побєда». «Побєда» – все.
Однією з основних причин закриття кінотеатру став вихід великих кінокомпаній з Росії. Немає нових фільмів, немає відвідувачів, немає кіно. Яке прикре самогубство. Так а що ж там крутять взагалі? Отвічає Олександр Друзь. Жартую. Відповідає Олександр Судома, директор кінорозважального центру «Чарівне місто», до складу якого і входить «Побєда» і ще один поки працюючий кінотеатр «Смена». Цитата. Наступного тижня спробуємо запустити у повторний прокат «Брат» та «Брат 2» у Смені. Далі вже будемо думати. А ще росіяни масово полетіли. Ні, йдеться зараз не тільки про пілотів, які вистрибують з палаючих винищувачів над Україною. Реальні росіяни летять. Правда, не в Європу чи Штати, у Московському ханстві зараз з цим проблеми, в Узбекистан. Позбавлена в умовах ізоляції РФ сенсу в існуванні Асоціація туроператорів Росії повідомляє, що на російському ринку з'явилися привабливі пропозиції триденного екскурсійного туру в Узбекистан для оформлення карток Visa і MasterCard, які, нагадаю, з Росії пішли, і тепер росіяни не можуть платити за кордоном. А в них же там щось своє було і є платіжна система МІР, але вона зараз як Лада Каліна. Ніби існує, але просто це лайно нікому не потрібне. Розширення системи гальмується і масовий випуск китайських платіжних карток. Тож, Узбекистан. Коштує це задоволення 23 тисячі рублів, ну плюс ще авіаквитки в Ташкент. Оформлювати пропонують в банках Капіталбанк, НБУ, Асака-банк чи ІПАК Юлі банк. Ну що, убожества, вже не так хочеться жартувати про двірників з Узбекистану в Москві, а? Ну і про новини імпортозаміщення в Росії. У валянках стає жаркувато, а нормальні виробники взуття з російського ринку пішли. Що робити? Є ж брати, білоруси, згадали росіяни і масово пішли у магазини брендового білоруського взуття Марко. Пішли і охуїли. Бо білоруси по-братськи підняли ціну в половину. І про це повідомляє брянське видання «Міський», посилаючись на лист місцевої мешканки до редакції. Жіночка каже, що те, що ще нещодавно коштувало трохи більше 3 тисяч рублів, тепер коштує 5. Як же так? І ти, Лука? Відповідь знайшлася швидко. Цитую жіночку. Я питаю продавця, що за ціни на білоруське, здавалося б, взуття? 4800, 5600 за звичайні весняні туфлі. Вона мені відповідає, а що ви хотіли? Підошва німецька, верх італійська шкіра, а ось шнурки наші. Брест. Ну, принаймні, вішатися їм буде на чому. Така ж фігня відбувається із ще більш банальними товарами. Білоруський бренд Конте на Росії вже нормально так підняв ціни на гольфи і шкарпетки. Звичайні капронові гольфи, які раніше коштували 130 рублів, нині коштують 230. З іншого боку, нахіба їм той одяг? У дідов була одна пара онучів на все життя і нічого. Повертайтесь до скреп, босоногі. Так, на сьогодні це все. Нагадаю, формат новий, формат пробний, формат експериментальний, тому дуже прошу писати, чи зайшло вам у коментарях прямо під цим відео. Якщо не зайшло, теж пишіть, мені, звісно, буде дуже сумно, моїм колегам з наших грошей теж, але це, принаймні, вкрай позитивно позначиться на просуванні цього відео. Все, ми пішли готувати наступний випуск, ще ж йобла скоро, тому не перемикайтесь.